Вітаю. Вітаю вас з новим днем, мої дорогі. Бажаю вам радісного дня. І зараз пропоную налаштуватися на цей день. Нагадаю вам про можливість пройти марафон по фінансам, по здоров'ю і по парі. Для цього треба звернутися мені месенджер Facebook. А тепер зосереджуємось на своєму серцевому центрі, центрі волі. Відчуємо при проходженні енергії матінки землі по висхідному потоку кожну енергетичний центр свій, як розподіляються енергії по нашому фізичному тілі. І, звісно, ми подякуємо матінці землі за те, що вона насичує нас енергіями життя, енергіями ті, які необхідні нам сьогодні від матінки землі, всіх її царств. Поєднує і насичує нас життєвою силою, життєвою енергією. Також ми відчуємо несхідний потік від вищих сил і подякуємо їм, подякуємо радістю. Подякуємо радістю за те, що підтримують нас, надають нам можливості, відкривають нам двері сьогоднішнього дня. Отже, відчуємо хвилю сьогоднішнього дня, як вона ніжно огортає і потужно наше фізичне тіло. Наша енергоструктура наповнюється енергіями сьогодення, і ми з вами плинемо по цій енергії, розпочинаючи цей день. Thank you.
Отже, приймаємо з радістю налаштування на цей день, використаємо його для свого найвищого блага, для найвищого блага всіх. І, звісно, запрошую вас поставити вподобайки, прокоментувати, поділитися моїм контентом, своїми друзями і підписатися. Перепровірте, будь ласка, підписку. Дивним чином веде себе YouTube, на превеликий жаль. Йдуть технологічного чину атаки. Є люди, яким немає що робити, вони пишуть скарги на нашу академію, заважаючи нам з вами розвиватися і таким чином борються з добром в нашому світі. Але добра все одно стає більше, тому, будь ласочка, підтримуйте наш канал, можете стати спонсором нашого каналу. Обіймаю вас кріпко, серцем. З вами був і цього ранку майстер Овен Стефан.